Привіт, хлопчики та дівчатка! Після довгої перерви ми повертаємося до вас, аби продовжити вивчати англійський відеословник. Сьогодні я вам розповім про жирафа. У перекладі на англійську мову жираф перекладається як giraffe. Це дуже цікава та кумедна тваринка. Уявляєте, вони не можуть позіхати. А ще у giraffe не тільки довга шия. Незвичайною довжиною цих тварин відрізняються також хвіст та язик. Незважаючи на дуже довгу шию, жираф не може дістати до землі. Тому, аби попити водички або пощипати травичку, йому доводиться ставати навколішки або дуже широко розставляти лапи. Крім звичайної рослинності, яка росте на деревах, жираф дуже любить їсти цибулю в сирому вигляді. Також візерунок на шкірі жирафа унікальний, як і відбитки пальців у людини. До речі, за кольором малюнка можна визначити вік жираф. Чим він темніший, тим старша тварина. Ну ось на сьогодні і все. До наступних зустрічей. Бувайте!